Вітаю всіх присутніх сьогодні на нашому фестивалі з цим величним святом, Рождеством Христовим. Нехай Різдво принесе у ваш дім добро, любов, щастя та надію. Я вам бажаю миру та світла, щоб ваше життя ніколи не було затмарене смутком. Я вам бажаю, щоб здоров'я було міцним, сім'я чудовою, а справи успішними. Різдвяні свята – це родинні свята. Тож шануйте своїх рідних та близьких, радійте, колядуйте і прославляйте нашого Спасителя. Нехай ця небесна Вифлеємська зірка осяє кожну оселю, нехай кожний дім наповниться радістю і теплом, а смуток іде сусідньою дорогою і нас обхождає. Усіх вам гороздів! Христос ся рождає!